дітям корисне. І каша в тебе з грудочками. Ех, до сусідів піду. У сусідів завжди щонебудь смачненьке знайдеться. Не солодке. Якесь ніяке. Не стигли. З'ясували, не доживали. Щасти! Всім добрий день, всім добрий день. Де смачненького знайти? Фе, кислятина! Ой, гірке! Ні! Як це взагалі можна їсти? Куштуватиму. А де ж моє дитятко? Де ж моя квіточка? Цей смак мені нагадує олівець. Нічого собі, покуштуємо. Фу, яка гидота, сирій. Щонебудь смачненьке знайдеться? А може ви погано шукали? Знайшла! Хлоп'ята, хлоп'ята, почекайте! Хлоп'ята, схоже там... Лежало трохи.
Хо-хо-хо. Як же я вся виголодалася. Ой, а чим це так смачненько пахне? Каша! Оце вже я розумію. Каша. Навіть грудочками. Чудо в шапці. Потанцюємо! Іду я ще комусь покажуся!
Який розгром! І без мене! Мишко, а хто ж так нахуліганив? Дуже добрий день, я Машуко. Дивися, вона і так може. І навіть так може. Треба лікувати. Мед і варення – найчудовіші ліки для всіх пацієнтів. Ти що? Я ж сказала, тут робот розхворілася. Все, занудьгувала вона в наших краях. Від нудьги всі недуги. Oh,
ліжку. Більше нічого не допомагає. Неси варення. Вона ще й отак може! Танцюють усі! День кіна. Мишку, я гуляти хочу! Сценарій. А що? Без сценарію ніяк? Люди ж знімають. Ну гаразд, гаразд. А про що кіно? Буде. А я там де?
знаєш. Зустріч. Оце вже справжнє мистецтво. Кіно. Героями не народжуються. Моє життя. Зайчику,
а тебе врятувати не треба? Ходімо поки що звідси мерщій.
узагалі бути весело. А ви, діто, і взагалі, по-чесно? Там пригарно так, що гарніше не буває в Індії. Все, ніби казка чи сон. Люди скрізь веселі, в очах журби немає. Змалечку вчать їх радіти, як слон. Там Брахмапутра і Гангріка. Лотос під звуки ситар розпускається. Кожна пісня там така дзвінка. В Індії навіть слони усміхаються. Кажуть, там не змерзнеш, якщо живеш без хати. Хочеш банан рви, а хочеш лимон. Індія чудова, там варто побувати. Хто нас чекає там, правильно? Слон. Чай там робиться із листка. І Тадж-Махал до небес поривається. Кожна таку дудочку роздобути. Зараз перевірю. На сьогодні. З улюбленцями не розлучайтеся. Нарешті буде рік новий, і будуть подарунки. Морозні візерунки і запах лісовий. А вже ж тут будуть подарунки. І будуть подарунки. Вхід для Діда Мороза. І Дід Мороз приїде, бо чемна я була. І все, що в торбі має, віддасть мені одній.
на прочих я цілий рік була. Запаси дідусеві дістануться мені. Страшно, нові подарують. А з цим що ж робити? Охо-хо-хо-хо-хо-хо. Доведеться. Час уже розлучатися. Ой, швидше б заснути і прокинутися, і нові подарунки одержувати. Переживати нам добре, що друг підставляє плече. Той, хто готовий про друга подбати, знає, що з пам'яті він не втече. Thank you.
вас не покину. Ні на що не проміняю. Все одно я хороша. Спи, моя радість, засни. Михасю, ти вже не спиш ще? Ну що за день? Усі лягли і сплять, а як ні, то дрімають. Може, і мені у сплячку завалитися? Та чесно, ну ти ж знаєш, яка я стаю зразкова, коли сплю. Час у сплячку діткам укладатися, а ведмедям дружно милуватися. Мишко! Мишко, я ж зубки свої не почистила. Михасю, мені б водички попити. Ну все, до сплячки готова. Та що ж це? Ну як же ж це? Ну, ти розумієш? Подушка маленька. Маленька і цеєчки. Горбкувата. Мишко, а тепер розумієш? Ковдра якась трохи холодненька. Жорсткенький матрац. У сплячку до весни і без мультиків. Ну гаразд, гаразд, тобі видніше. А в тебе скажи, як заснути виходить? Навчив би мене, поділився б корисним досвідом. Оце я розумію. Впадання у сплячку. По-науковому, по-правильному. І гоп, один. І тепер друга, і ще разок, і ще один разок. Михасю, а можна, щоб вони з номерками були? Інакше я з рахунку збиваюся. Ура! Мишко! А ще прізнокольорові можна? Ура! Баю, баєньки, баю, не влягайся на краю, сірий вовчик забіжить, те, що з краю візьме вмить. Почнете лиш уяви танцювати з вовком ви. Баю, баю, бай, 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 дощ, музика лунай, бай, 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 баю, шубі-дубі, бай, бай, шубі-дубі-дубі, бай, ворушися, не дрімай. Баю, баюньки, баю, слухай пісеньку мою. Баю, баю, стрип та скок, ради вовче діточок. Скачуть вівці на траві, скачуть мрії в голові. Баю, баю, бай, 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 дощ, музика лунай, бай, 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 баю, шубі-дубі, бай, бай, шубі-дубі, бай, ворушися, не дрімай.
лишися, не дрімай. Бачу, бачу, де ж ті сни, щось не йдуть до нас вони. І я бачу їх на край, тож тепер не нарікай, що виспівують вовки. Баю, баю, баюшки. Баю, баю, бай, бай, бай. Михасю, тут цифри кудись порозлазилися. Я вже знаю, як себе я
Що, вуганчику, ти жарненьким бути хочеш? Краса – страшна сила. Так-так-так, і куди ж усі мультики позаховувались? Почнемо розслідування. Раз, два, три, чотири, п'ять, справжні не шпорки не сплять. Тисну мікрофон в кутку, Маша та ведмідь, ку-ку. Шукати мультики просто, а тепер ти шукай!